чекали. Коли побачили, що колектив виходить на сцену, ми підійшли до самої сцени і підняли червоно-чорний прапор. За нашими спинами стояла якась інфернальна гапота. Гапота, очевидно, з якоїсь Троєщини, і вони нам зробили зауваження те, що їм дуже заважає наш червоно-чорний прапор і не видно людей, які на сцені. Зрозуміла річ, що прапор для нас це така сакральна, принципова річ. Це не швабра, яку можна прибрати і поставити з одного кутка кімнати в інший куток кімнати. Для нас було принципово тримати прапор перед сценою, попереду. Гапота звернулася вдруге, що, мовляв, пацани, приберіть прапор, нам незручно дивитися. Ми запропонували їм переміститися трошки в іншу локацію, або поміняти кут споглядання. Втім, вони відмовилися на наші пропозиції йти. І прямо під сценою розпочалася бійка. Один з наших бійців мав на собі футболку «Кому вниз». І під час цієї бійки ми всі отримали таких смачних, хороших піздюлей. От, у мене голова нагадувала міну, запливчі очі, як у китайського бджоляра. А моєму побратимову вщент розірвали оцю футболку. Більше того, нас після цього прийняли мусора, і коли ми опинилися на порозі РВД, значить, мій побратим виходить наполовину голий і в жмені тримає цю футболку. На футболці було зображення великого кому. Для нас це річ сакральна, свята. Ну ми ж не будемо викидувати таку штуку. Ми вирішили дати їй друге життя, знайти друге застосування. Ми вирізали, значить, з фанери форму у вигляді щита і цією футболкою обтягнули цей щит. Утворилася така хоругва. На всі подальші концерти ми ходили з цією хоругвою. І ця хоругва, як святість наша, вона загубилася десь там в 90-х. Вона десь лежала на захаращених балконах. По цій хоругві, очевидно, бігали якісь таргани і миші. От. І ця хоругва правдами і неправдами перекочувала з одного нашого помешкання побратима в інше помешкання. І тут раптом Любомир телефонує мені і говорить, знайшлась хоругва. І зараз тут на нашій презентації ми хочемо в продовження теми треблмейкерства передати цю сакральну штуку у руки Сергія Літла, який є, ну мабуть, найпослідовнішим збирачем всіх святостей, які пов'язані з історією великого кому. І Сергій Літл, мабуть, першим заснує музей «Кому вниз», в які будуть приходити наші діти і дивитися на ці унікальні речі. Отже, передаю в руки Літлу цю прекрасну річ. Що? А, знімає. Воно вже знімає, да? Воно вже знімає, Літл? Знімає. Подія. Також Хочу ще одну штуку нагадати. В ті часи ми дуже, як сказати, дуже активно ходили на всі апостольські зібрання і лекції Дмитра Олександровича. Ми також вихованці його. Але після лекції виходили, і весь центр заклеювали також такими саморобними, вирізаними з звичайного паперу, аркушами «Кому вниз», от всі переходи були заліплені. Це я, власне, до того, що ми також передаємо в музей. Такі от стікери саморобні, перші стікери. Да, тут написано «Музика високого духу», а потім «Радикальна музика для радикальних патріотів». Ну ви зрозуміли, з якими пацанами ви маєте справу. З дуже радикальними. Тому всі ці речі передаю. Вони освячені в боях. Це також наш такий треблмейкерський реквізит. І приходьте в музей «Кому вниз», приводьте своїх дітей дивитися на ці унікальні експонати. Ну і ми от зараз робили правильну атмосферу в даному залі і хочемо розказати трошечки про атмосферу книги.
Найкраще її характеризує те, що от кожен із співавторів, мабуть, окрім мене, є носієм унікального досвіду. Дуже класного, потужного. І, ну, просто супер. І колись, не так давно, я відкрив для себе, що